Сьогодні ми дуже швиденько, дуже коротенько розглянемо алгоритми сортування. І я одразу починаю із відмови від відповідальності. Так? Алгоритми сортування – це дуже велика тема. Їх вигадано з російською мовою «відьми-невідьми». На усі смаки, на будь-які задачі, їх проаналізовано вздовж і впоперек. Кухнота півтретього дому присвячено алгоритму сортування, і багато інформації там вже застаріло. Тому сьогодні ми їх розглядаємо лише в якості певної ілюстрації того, як можна використовувати метод декомпозиції для побудови алгоритмів, і що з цього виходить. Ми з вами вже розглянули колись десь там, на другій чи третій лекції, алгоритм сортування вставками. Пам'ятаєте? Mm-hmm. І ми навіть вивели його складність. Складність в найгіршому випадку, складність в середньому, вона відрізнялася від того, як реалізовувати. Але і те, і інше було тетто від n квадрат. Так? Так само веде себе алгоритм сортування вибору. Інший класичний алгоритм. Так. Ми там мали, що складність і в найгіршому випадку квадратична, і в середньому. Квадратична відрізняється лише константою. А перед цим, розглядаючи певні алгоритми та методи декомпозиції, ми бачили, що там можна було зробити і не квадратичне, щось поменше. Відповідно, питання, чи можна побудувати алгоритм сортування, використовуючи ідеї декомпозиції, так? Тобто зведення задачі до задач, які мають розмір менший у рази. Можна. Інакше ці лекції сьогодні не буде. Перший алгоритм, який ми розглянемо, це алгоритм сортування злиттям, або його англійська назва мерж-сорт. Це дуже прямолінійне застосування ідей методу декомпозиції. Так, ви берете масив, ділите його навпіл, сортуєте ліву частину, сортуєте праву частину, а потім з цих двох відсортованих частин збираєте відсортований масив загалом. У мене тут навіть є алгоритм на 5 рядочків. Так, ну тут треба... Так, ну давайте ідею спочатку зафіксуємо, так? Розбиваємо масив навпіл. Сортуємо частини. Це є один аналогий, яким ми алгоритмом сортуємо кожну з цих частин. Самі а, таким самим. Ідея методу декомпозиції полягає в тому, щоб використовувати той самий алгоритм рекурсивно для задач меншого розміру, поки не дійдете до атомарних частин, на яких вже задача розв'язується ну, якось інакше, зазвичай ніяк. Тобто вона там вже розв'язана для таких розмірів. Так, значить, сортуємо частини. От для Анатолія спеціально. Рекурсивним викликом. Нам чому важливий цей рекурсивний виклик, щоб побудувати оцінку складності, так, у вигляді певного рекурентного співвідношення. Якщо ми будемо сортувати якось інакше, то буде інший вираз для складності. Не той, який ми бажаємо. Так, і ідея дуже проста, дуже прямолінійна. Алгоритмічно її можна подати, ну, щоб вас не обманювати, оскільки я це все писав о 3-й годині ночі, то тут десь певні
можуть бути недоліки з індексами, тому слідкуйте, будь ласка. Алгоритм Merge Sort. На вхід приймає масив А і два індекси У і В. На виході частина масиву від утого елементу до ветого буде відсортована. Тут одразу зауваження до такого інтерфейсу. Ну, звісно, ми можемо будувати алгоритми для того, щоб сортувати масиви числа. Але на практиці, зазвичай, нам треба відсортувати певні набори складних об'єктів. В якості елементу для сортування використовується певний ключ. Так? Одне окреме поле в цьому об'єкті. От. Тому, ну, далі, я тут десь неявно завжди вважаю, що в нас оцей масив А, він складається з певних об'єктів наперед довільної структури. От. В цих об'єктах є певний ключ, який має числове значення. От. І ми сортуємо за цим ключем. Так? Тобто у відсортованому масиві об'єкти розташовуються за зростанням цього ключа. Так, ну добре, що ми робимо? Перше перевіряємо, чи треба нам взагалі це сортувати. Треба сортувати, якщо перший індекс менше за другий, відповідно, вам дають реальну частину вашого масиву. Значить, тоді що ми робимо? Ми ділимо масив навпіл, тобто ми очислюємо певний індекс. Ось такий. Ми викликаємо процедуру сортування лівої частини масиву, так. Ми викликаємо сортування правої частини масиву, які це будуть індекси. Право? Право. Тобто? Омега В. Омега плюс 1 В. Ну, елемент омега вже включений в ліву частину. Тому треба з омега плюс 1. Ну, це не омега, це не ДВ в мене. Таке елемент. Так. Ось. Ну, і п'яте, я напишу це зараз словами, і зараз розберемо, що ми робимо. Так, це злиття частин масиву і відсортований масив. Так, ну, з цим зрозуміло. Осталось зрозуміти, що ми робимо ось тут. Так, на процедурі злиття. Ну, дивіться. Вас на вході... Значить, це ваш масив А. Тут є від У до W, тут від W плюс 1 до W. Так, дві частини. Ці частини вже є відсортованими на п'ятому кросі. Так? Відповідно, вам треба тепер переписати всі ці елементи так, щоб уся ця частина була відсортована. Як ми робимо? Значить, ну, по-перше, копіюємо ці частини. Тобто ось це буде ось наша частина, ось це буде наша друга частина. І бачимо, що оскільки вони відсортовані, то щоб зрозуміти, який елемент буде першим в цій послідовності, треба взяти перші елементи цих двох частин і порівняти їх між собою. Той, який менше, той буде першим. Так? Тобто, мені потрібно два індекси. Тут буде...
індекс І, тут буде індекс Є, так? У вас на початку І дорівнює одиниці, Й дорівнює одиниці, так? Нехай це буде масив А1, нехай це буде масив А2. От. І далі ви що робите? Ви порівнюєте цей батл, так? Той елемент, який буде менше, він піде у А на поточний індекс. Так? Тобто, якщо ось так, то ми записуємо. То у вас і потім і збільшується на одиничку. Так? Якщо буде ось так, ну тоді записується елемент другого масиву і вже йод збільшується на одиничку. Так ви послідовно проходите усі ці частини. На кожному кроці ви порівнюєте лише два елементи, які є першими у поточних частинах вашої масиві А1, А2. І виписуєте на кожному кроці по одному елементу цієї послідовності. Вони, відповідно, будуть у порядку зростання, тому що ви їх обираєте у порядку зростання. М? Якщо не м'я, то ви кажіть. Мені здається, що м'я. Ну, так, все. Давай. Добре. Тоді давайте розберемо, яку складність має цей алгоритм. Значить, складність в даному випадку ми у кількості порівнюємо. Так ми оцінювати. Елок. Ну, до цього треба прийти. Значить, у вас ця рекурсивна частина. Так, ну, ми можемо її зафіксувати. Знову-таки, з точністю до заокруглень, ви розбиваєте масив навпіл і розв'язуєте дві задачі для лівої, для правої частини. Так? Тобто на кожному кроці у вас рекурсивний виклик ось такого виду. Яка буде складність процедури збірки? Злиття. Ну дивіться, у вас ось тут n елементів. Ну так. Ну, от. На кожному кроці ви робите одне порівняння і записуєте один елемент. Відповідно, ви виконуєте загалом n порівнянь. Ну, але я обережно напишу, що буде тета від n порівнянь, бо хто його знає, що ви це будете робити. А якщо о великі від n написати? Ну, тут ми точно знаємо, що їх буде n. О велике має на увазі, що там може бути одиничка, скажімо. Так? Тобто це оцінка зверху. Але ну, ми знаємо, що ну, тут точно n кроків треба буде зробити. Ну, можливо, n-1, можливо, n плюс 4, в залежності від того, що вони як у вас реалізовуються. Ось. Ну, але класична вже для нас рекурсивна формула, розв'язком якої буде складність n log n. Так. Після чого ми згадуємо третю, здається, лекцію, так? Що у вас довільні алгоритми сортування, що використовують лише порівняння та обміни, мають нижню межу складності, це, власне, n log n. Тому алгоритм сортування вставками, злиттям, вибачте, так? Він має складність, що близька до оптимальної. Ну, тобто, можна вважати це алгоритм асимптотично оптимальним. Ось. Причому він так буде, таку складність він має у найгіршому випадку. Тобто в середньому він не може мати складність ще більшу. В середньому він має таку ж складність. Да? Але є недолік. Сформулюйте мені недолік цього алгоритму. Рекурсія? Там. Рекурсія в нас була. В принципі, будь-який рекурсивний алгоритм можна перебудувати, щоб він був не рекурсивним. Злиття може бути. Те, що ми хранимо очень багато таких маленьких.
Оце краще, але ми їх не дуже багато збігаємо, бо вони використовуються один раз. Коли на п'ятому кроці ми злиття робимо. Один раз використали і завершили. Але вам потрібно скопіювати частину цього масиву в окремі підмасиви. Щоб коректно зробити. Ми не можемо вмісто використання підмасивів, тобто оперувати індексами іменно. Можемо, але є в мене думка, що тоді тут буде не D9. А якщо обчислювати складність не лише порівняння ще обмінів, то вона буде суттєво більша. Зараз думки плутаються. От те, що ти кажеш, воно буде в наступному алгоритмі. Там ми не будемо використовувати додаткову пам'ять, але тоді ми втратимо дуже цінну властивість алгоритму сортування, саме меж сорту. Ні, ну то я маю в виду. Я зрозумів тебе. Так. Значить, от так, як він написаний, він має дуже круту властивість, яка зветься російська устойчивість, сталість, а не стійкість. О. У вас, якщо будуть елементи з однаковими ключами, якщо я тут обережно заміню, строго менше на менше буде рівня, так? То після сортування елементи з однаковими ключами будуть стояти в масиві в тому ж порядку, в якому вони стояли до сортування. Так. А якщо робити, як ти кажеш, так? Тобто ось тут ще перекидувати елементи, то ми цю властивість втратимо. Нам потрібно десь тут якісь проміжні обміни робити, і вони починають по цій частині бігати як закон. Я зрозумів, там да, тетаєн квадрат. Ну, тобто ми тут можемо дещо в куточечку написати, що в нас з'являється просторова складність, так? Власне, вона невелика, ну, вам потрібен лише один додатковий масив такої ж довжини. Бо пік буде на самому верхньому рівні, коли у вас буде от ваш оригінальний масив розбитий на дві частини, його треба відсортувати з двох відсортованих частин. А на усіх проміжних кроках його буде менше, ну, в відповідності до розміру задачі на даному етапі. І коли його буде менше, ну, ця пам'ять не акумулюється. Тобто ви її взяли, поюзали, злили дві частини і все, і забули про цю пам'ять. Тобто вам оці N фрагментів пам'яті вистачить? Не. У нас же для того, чтобы сформировать массив, нужно для начала, понятно, сделать функцию, которая вырезает этот массив, то есть логично. Интерфейс специально сделанный таким образом, чтобы уменьшить кількість додаткової пам'яті. Тобто ти даєш послідовність і ту частину, яку треба відсортувати. Послідовність у тебе одна, ти її для рекурсивних викликів не копіюєш в пам'ять. Так? Якби я тут вимагав якусь нову послідовність, так, тобто скопійовану ліву частину, скопійовану праву частину, то просторова пам'ять, ну, з тета від n зросте до тета від n квадрат, якщо я не помиляюся. Тобто, бо у вас усі ці проміжні фрагменти вам потрібно буде зберігати в пам'ять. При такому інтерфейсі не треба. У вас є одна частина, і ви просто іноді копіюєте її фрагменти і записуєте їх знову в цю частину цього ж масиву. Ну, це добре, що ти зауважив, то я про це забув. Ось. На. От. Тобто маємо алгоритм, що наразі складається з суцільних переваг. Значить, по-перше, він простий. Ну, бачите? П'ять рядочків. Ну, насправді, п'ятий рядочок — це в мене читерство, бо він, його реалізація вимагає ще там 10 рядочків коду. Домашнє завдання — напишіть псевдокоді. Там не все так прекрасно, як от я розповідаю. Є певні нюанси. Так? Ось. Але він простий. Його легко зрозуміти, його легко реалізувати, навіть якщо ви не пам'ятаєте, як його будувати. Так? Лише користуючись ідеєю. Він має майже оптимальну складність асимптотично. І насправді ці константи в теті, які там використовуються, вони не дуже великі. Тобто він ще швидкий. А я забув, а яка... оптимальна складність алгоритму сортування. Єжиш? Nlog n мінус 2, якщо ти використовуєш лише обміни та
порівняння. Якщо ви використовуєте ще інші ресурси, ну, до цього, я сподіваюся, ми сьогодні ще встигнемо дійти. Можна цю складність суттєво зменшити. Але якщо лише порівняння та обмінне головне між собою, то НЛХ. Причому без тети, просто НЛХ. Мінус 2, якщо не помиляюсь. Ну я це виводив. Це в третій лекції буде. Тобто ти видаєш дерево порівнянь, всіх елементів між собою. Кожен лист — це одна якась перестановка вхідних елементів між собою. Відповідно, щоб відсортувати цю перестановку, треба по дереву піти в інший бік. Так? Висота дерева не мож... ну, це логарифм від кількості листів, а кількість листів — n факторіал. Використовуємо формулу Стілінга, одержимо нижню границю. Так? Усіх так? Так? На ютубчику є, можете подивитися. Так. Але, ну, це не завжди зручно, раз. І по-друге, ну, знов таки, ми маємо асимптотичну оптимальність. Але на практиці можна побудувати алгоритм з такою ж асимптотичною складністю, але швидший у рази. Так? Тобто зі зменшеною константою, яка ховається у сітеті. Так, це квіксорт, зараз ми до нього перейдемо, але Рома, роби нам паузу.